Ілля Алексіюк та Денис Цюбко нещодавно повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу. На турнірі боксери Рівненської асоціації професійних єдиноборств виступили вдало. Ілля провів 6 поєдинків, у яких здобув 2 золотих медалі, а Денис записав до свого активу одну нагороду найвищого гатунку. Загалом на чемпіонаті Рівненщину представляло 9 боксерів, які у підсумку змогли завоювати 6 золотих, 2 срібних та 1 бронзову нагороди. Результат хороший, але не ідеальний, запевняє керівництво Асоціації професійних єдиноборств. На цих змаганнях моя оцінка по 5-бальній шкалі 4. Десь ми можемо краще виступати, ну, може щось десь хтось не допрацював, ну, будемо зараз працювати над своїми помилками. Маленька зірочка кікбоксингу Рівного Ілля Алексіюк на рингу провів уже 43 бої і у жодному не зазнав поразки. Нагадаємо, що Ілля вже раніше виборов право виступати на чемпіонаті світу серед юніорів, який відбудеться у травні в Німеччині. Тому всеукраїнський турнір для Іллі був одним з етапів підготовки. Юний кікбоксер каже, що не сумнівався у вдалому виступі. Я їхав на цей чемпіонат, щоб доказати своєму тренеру, що я можу виграти. Олег Стюбко вже півтора роки щодня долає по 25 кілометрів, аби довести свого сина Дениса зі здовбиці на тренування. Такі труднощі не залишаються без нагороди. На чемпіонаті в Києві Денис здобув перше місце. Олег Стюбко каже, ні секунди не сумнівався, коли віддавав сина до секції, адже знає тренера Ігора Гуцалюка вже більше 10 років. Не дивлячись на свій юний вік, син Олега Стюбка є справжнім спортсменом. Він спортсмен по житті. Завжди, я думаю, що він стане чемпіоном не тільки України, а й світу в майбутньому. Під таким керівництвом такого тренера. Уже 7 квітня вихованці Рівненської асоціації професійних єдиноборств їдуть на чергові змагання. І будьте впевнені, без нагород вони не повернуться. Павло Невесенко, у ритмі подій.